масовану російську атаку відбили десантники 79-ї десантно-штурмової таврійської бригади на Курахівському напрямку. 25 бронемашин з ворожою піхотою, 5 танків виїхали штурмувати позиції українських захисників. Але непоміченими підібратись до наших позицій ворогам не вдалося. Їх вчасно виявила аеророзвідка. Окупантів накрили вогнем з артилерії, били дронами, камікадзе. Атаку відбили, спаливши 7 бронемашин і танк. Ну і 33 окупанти було вбито, ще стільки ж поранено. Інші втекли з поля бою. Батальйонові ударних безпілотників «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади, який тримає оборону на Харківському напрямку і б'є по військових цілях на Білгородщині, оголосили збір на крила зі штучним інтелектом. Мета – зібрати 5 мільйонів гривень. Тобто батальйонові потрібна зараз допомога, і давайте всі до неї долучатися. Приєднатись може кожен, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на екрані, або за номером банківської картки. Так, і долучимо просто зараз до ефіру Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового там на Івана Сірка. Вітаю вас, пане Юрію. Слава Україні! Героям слава, поговоримо зараз про потреби, про ситуацію, але щодо ситуації, це буде, звісно ж, першим питанням на Харківщині. Зокрема, Діпстей друкує мапу, де є такий своєрідний клин ворожий в позиції наших Збройних сил України, зокрема, на відтинку біля траси між Куп'янськом і Боровою. Чи володієте ви цією інформацією, що там відбувається? Як в цілому оцінюєте ситуацію в регіоні? Противник намагається зробити максимум для того, щоб мати можливість вийти на лівобережний ускіл, зайняти плацдарм і, як наслідок, потім розширювати свій вплив. Куп'янськ-Бузловий – це є таке важливе місце для окупанта, яке йому поставлена задача взяти найкоротший термін. Як ви знаєте, на цьому відтинку противник намагається діяти комбіновано, застосовуючи різні атаки, як бронетанкові. І найбільша атака, яку відбула батальйон «Ахілес» спільно з тими підрозділами, які тримають відтинок, це було 50 одиниць техніки в моменті, які виїхали. На той момент вдалося знищити майже всю техніку противника. Тільки нашому підрозділу вдалося спалити 20 машин і ще 20 підбити. Якщо казати про штурми живою силою, це взагалі окрема історія, тому що якщо раніше противник переважно штурмував, рухаючись по посадках, лісопосадках, прикриваючись зеленими насадженнями, шукаючи можливість, як сховатися від наших очей, то на сьогоднішній день, оскільки його гонять вперед виконувати завдання, до певних дат, скоріше за все, знову символізму, це виглядає так. Чисте поле, противник біжить там ланцюгом, між ними певна є відстань, від точки А до точки Б в чистому полі. Сили оборони виявляє, своєчасно знищує 10. Наступна хвиля. З 10 9 знищили, один добіг. Наступна хвиля, 2 добігли. Ще одна хвиля, ніхто не добіг. І так протягом дня противник по одному, по два, яким вдалося добігти, накопичується в певних точках, перегруповується, намагається сили оборони вибивати займаних позицій. Але на поточний момент, якщо навіть подивитися карту Діпстепу, можете побачити, що силам оборони вдалося призупинити просування ворога, і їм не вдалося вийти повною мірою на лівобережний плацдарм, зайняти його, закріпитися. Тому важкі бої тривають і в ці хвилини. Додатково противник намагається використовувати погодні умови собі на користь для того, щоб переміщатися непомітно. Але сили оборони воюють тільки в повномасштабній війні, вже майже третій рік, і це наша третя осінь, тому як буде діяти противник, які в нього є слабкощі, ми добре знаємо. А значить, будемо нищити, і дякуємо українцям за те, що дають нам таку можливість за рахунок додаткового забезпечення, зокрема, і дронами. Юрію, нагадуємо нашим глядачам, що зараз відкритий збір, сума чимала, але ви завжди амбітно озвучуєте її в ефірі, і це немалі гроші, в даному випадку 5 мільйонів гривень. Давайте пояснимо глядачам, в який спосіб діє підрозділ БПЛА, коли, наприклад, глядач заходить за посиланням і бачить, що до 5 мільйонів ще дуже і дуже багато грошей. Але ж це щоденна робота, попри те, що збір тільки почався, чи якийсь черговий збір досі закривається. Поясніть нам цю наявність в вашому загоні ударних безпілотних авіаційних комплексів і як це корелюється з віддачею наших глядачів. По вартості грошей 5 мільйонів, здавалося б, це величезна сума, але 5 мільйонів – це 250 FPV-коптерів в день, камікадзе. Стільки підрозділ витрачає на поточний момент? Не менше 100 щоденно. Тому, якщо говорити про цивільні гроші, це дуже багато, 5 мільйонів. Якщо казати про військові, це небагато. І чому небагато?
тому що ворога вдається нищити ефективно. До прикладу, є 40 півдронів. На ці 40 півдронів вдається знищити або пошкодити 25-20 цілей противника. Якщо на цій самій позиції буде 80 дронів, ми зможемо застосувати 80, і тоді буде 40-45 цілей противника пошкоджено, знищено. А що це значить? Це значить, що більше ворога не добігло до передових позицій, відповідно, менший вплив по наших піхотинцях, які утримують позиції. Не доїхала техніка до вогневих позицій для того, щоб обстрілювати наших хлопців. Не змогли спрацювати їхні протиповітряні засоби, системи реактивного вогню. Тобто, чим більше дронів, тим більше вогневий вплив на ворога. Як це корелюється? У нас є става по забезпеченню, зокрема, і державою, і за рахунок волонтерських організацій. Один за одного, брат за брата. І тому сталий баланс мінімальний для виконання бойових завдань в батальйоні «Ахілес» за рахунок держави та українців є. На окремі проекти ми збираємо для того, щоб посилити вогневий вплив і забезпечити в моменті максимальний вплив на ворога і його ліквідацію. Це об'єктивно дає можливості вжити нашій піхоті і дає можливості ефективно знищувати ворога в глибині. Бо збір іде зараз саме на ударні FPV-крила штучним інтелектом, які допомагають нам розбирати противника в його тилових частинах. А що таке розбитий противник в тилу? Розбитий противник в тилу – це недоотриманий ресурс на передній лінії. А недоотриманий ресурс на передній лінії – це неможливість активно штурмувати. Якщо противник активно не штурмує, то, відповідно, у нас є можливості як утримувати позиції, додатково облаштовувати, так і вживати заходів щодо витіснення противника за маневним позицій. Пане Юрію, ми багато приділяємо уваги, знову ж таки, дроновим ініціативам і технологіям, тому як наші військові, зокрема, як то кажуть, на колінці, в степах і в лісах можуть, знаєте, оперувати цими машинеріями, щось вигадувати нове, на тлі того, що ворог, там, ми про це вже неодноразово згадували, щось вигадує, типу на кшталт там, якихось оптоволоконних кабелів тощо. Ми теж не пасемо задніх, і от, зокрема, The New York Times пише про те, що українські військові, активно використовуючи дрони, почали наносити удари, значить, по ворогу. Дронами, драконами з балончиками з термітом. Це такі, така собі суміш алюмінію, оксиду, заліза. Його неможливо загасити, але він досить ефективний. Наскільки, чи зустрічали ви взагалі такі власне випадки їх застосування на вашому напрямку? І наскільки ми взагалі урізноманітнюємо своє життя почасти в дронах і в можливостях нанесення оперативного удару по ворогу? Зараз важливо, я не хочу ідеалізувати процеси, бо хтось подивиться ефір і скаже, а Ахілес опять каже, що все нормально. Ні, є проблемні питання на фронті, зокрема. Ворог тисне, він переважає нас за кількістю, за можливістю проводити вогневе ураження і за відношенням їхніх до своїх же військовослужбовців. Вони гонять просто як стадо на вбій, їм байдуже, тому що буде нова партія наступна. Тому не все ідеально, але розповсюдження, передачі досвіду і інформації в силах оборони зараз відбувається на дуже високому рівні. З моменту, коли вперше в медіа показали про можливість за рахунок дрона застосовувати цей тип боєприпасу з термітами, до моменту, як наш підрозділ почав застосовувати, пройшло не більше 4 днів. Це мається на увазі, що ми зрозуміли, хто то робить, як можна взяти, перейняти цей досвід і вже почали застосовувати в себе. Більш ніж ефективно вдалося застосувати, тому що це дало можливості в зелених лісопосадках пропалити пушок, так званий, так, позапалювати їх. Відповідно, стало відповідно, як переміщається піхота противника. Попідпалювали склади, відкриті з боєприпасами, відповідно, унеможливили противника можливість вести додатковий вогневий вплив там, з мінометів, АГСів і таке інше. Я до чого? Я до того, що сили оборони між собою комунікують. Сили оборони, виробники, тільки з'являється нове рішення, воно розлітається по силах оборони, збирається в собі сила воля для того, щоб освоїти той засіб і вперед для знищення ворогів. Тому я захоплююсь українською нацією і щиро гордий тим, що я є українцем. Пане Юрію, на зараз ми хочемо подякувати нашим глядачам за те, що майже 100 тисяч, початок збору вже є. Будь ласка, звертайте увагу на QR-код і на номер картки, вказаний на екранах. Ми говоримо про харківський напрямок, про Харківщину безпосередньо, де працює батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. І зараз саме їм збираємо на FPV-дрони. Ви сказали, щоденно використовується 100 FPV. Питання. Якщо б не стояло питання ресурсу, то цілей і сукупчень ворога, їх наскільки гіпотетично FPV, зрозумійте зараз моє теоретичне питання, існує на вашому напрямку?
Тобто ви б тоді використовували, але знову-таки, чи вистачає людей? Вистачило б людей запускати ці FPV? Це б могло бути 200 FPV чи 5000? Чи ні? Тут є певні обмеження. Не може бути потреба в безкінечній кількості FPV на день. Я розкривати всі карти не буду, але скажу так, що якщо позиція одна FPV-шна, так, застосовує, може застосувати в великій інтенсивності 40 FPV-коптерів в день, якщо б на неї було 80, при певних умовах виконання бойових завдань, вони могли б застосувати 80 з великим відсотком ефективності. Тому скажу так, що дронів в поточних реаліях, в поточній війні, ні розвідувальних, ні ударних не буде вдосталь. Але державні програми спільно з постійною підтримкою українців, з постійними донатами, дають можливість в силах оборони, в підрозділах, які ефективно застосовують ці засоби, мати мінімальний необхідний ресурс для високоінтенсивного ведення бойових дій. Це наша з вами, друзі, спільна робота. І коли ви читаєте донесення бойові, що відбулося на полі бою за добою, там знищено окупанта стільки, то техніки стільки, то гармат стільки, то пам'ятайте, що це не лише здобуток сил оборони. Так, сил оборони – це інструмент, які знаходяться в найскладніших умовах і, віддаючи своє життя та здоров'я, б'ють окупанта безпосередньо руками на полі бою. Але зброю в ці руки вкладаєте саме ви, надійний міцний тил, який тримає стрін, не свариться між собою і наполегливо виборює право на життя. Тут ще хотілося б розпитати щодо спроможностей нашого ВПК і паралельно обіцянок від наших західних партнерів, адже ми часом чули і від військово-політичного керівництва, там, і від Міноборони, від президента те, що ми нарощуємо виробництво і по дронам, і по ракетах, але так само ми чуємо і про те, що наші західні партнери готові і вже, напевно, інвестують сотні мільйонів доларів в розвиток, зокрема, і дронів так само. Чим здебільшого послуговуєтеся на тепер? Все ж таки вітчизняними дронами, чи приходять якісь цікаві, унікальні західні зразки? Якими потребами, в принципі, не потребами, якими можливостями оперує безпосередньо ваші підрозділи? Ми використовуємо все, що може виконувати бойові завдання в зоні бойового зіткнення. Тому що не всі засоби можуть ефективно це робити. Якщо казати, більша частина розвідувальних засобів – це ті, які виготовлюються всередині нашої держави, всередині України. Тобто виготовлено в Україні. За які гроші? Як за рахунок державного фінансування, так і за рахунок грошей тих, які надають наші партнери. Звісно, певна кількість бортів отримується і від них в рамках військової допомоги. Тому оце от співвідношення того, що виробляється в Україні, плюс додатково поставляється за кордону, воно, в принципі, на поточний момент, напевно, співвідношення 60 на 40. 60 виробляє держава України, і 40 нам заходить за рахунок різних державних контрактів. Все решта, за винятком от розвідувальних крил, так, про які зараз скажу, це було виготовлено в Україні. Зрозуміло, що комплектуючі завозяться з інших країн, але FPV-дрони, так чи інакше, вони збираються в Україні, і десь до 30% комплектуючих виготовлює сама держава України. Повною мірою ми не можемо перейти на цей продукт. Але водночас тим наші європейські партнери вже зібрали повністю свій дрон з своїх комплектуючих. Тому так чи інакше ми зможемо з часом злізти з волка Китаю. І по решта всьому, нічні бомбери, ударні крила – це те, що виготовлюється всередині нашої держави. І за 2024 рік виробники, приватні виробники переважно, вони дуже суттєво провели модернізацію ряду засобів і наростили спроможності виробництва. Я вам скажу відверто, от уявіть просто, початок повномасштабної війни. У нас немає дальнобійних крил, які спроможні бити ворога в глибині його території на Російській Федерації. Немає їх в природі. З 2022 року держава Україна, українські люди, українська нація змогли виготовити, протестувати, спланувати бойові операції, ефективно застосувати і знищити мінімум два дуже великих склади з стратегічним запасом боєприпасів різного гатунку, зокрема керованих авіабомб. Це фантастика, яку може забезпечити лише українська нація. Ми наполягаємо на тому, що коли наші партнери дадуть можливість застосовувати високоточну зброю в глибину Російської Федерації, то наші дрони плюс зброя наших партнерів – це те, що має і мусить дати можливості змінити хід бойових дій. Тому що ми зможемо спалити противника
його військові об'єкти, військовий потенціал на території. А спалений там ворог – це недоотримання на передній лінії. Так, це фантастика і в тому, що наші глядачі такі активні, мобільні зранку, і понад 200 тисяч назбирали на ваші потреби. Думаю, що за 10 хвилин спілкування, навіть менше, це непогана цифра для того, щоб посилити ваші підрозділи, зокрема і дронами. Дякую за те, що долучилися. Дякую нашим глядачам, неймовірно, за вашу активність. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес-92» окремо штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.